Отже, в чому різниця між раянівськими тарифами і тарифами МАО? Найпростіше порівняти, напевно, на рейсах однакової тривалості і між схожими аеропортами. Ну, є такий, ну, в Україні це, звичайно, Київ, Бориспіль і Львів. Якщо пошукати, скільки коштує переліт між Києвом і Львовом. Так, в одну сторону. На найближчу дату. На найближчі дати. То що ми будемо бачити? Тут згори написано найнижчий тариф, найнижча вартість перельоту в той день. Тобто, ну, якщо 18 липня, це 1900 гривень. Одну сторону. От. Ну, найпростіше це проскролити по 3 дні вперед, там, скажімо, на місяць подивитися, які ціни. Тобто, тут наразі бачимо 1349 гривень, найменша ціна. О, тут є 1245. Так, 1037 гривень, 26 липня. Ну і що це буде за таку ціну, для прикладу? Тобто 1037 гривень це буде переліт тільки з ручною поклажею. Ручна поклажа в МАО, це, по-моєму, ну, рюкзак десь на 30 літрів і вага до 7 кілограм. Серпень, але все одно 1037. Напевне, більше не треба скролити вперед. Це якби зрозуміло, що за місяць вперед купувати. Це буде найнижчий тариф 1037 гривень, тільки ручна поклажа. Так, тепер що нам пропонує Ryan на схожому напрямку? Ну, на схожій відстані. Одна година і 10 чи скільки там хвилин перельот. Тобто, ну, я так вже перед тим подивився, це от в Польщі це відстань між Варшавою і Щецином. Так, одну сторону. Там теж 18-го шукати. Let's go. Так, 160 і 92. Так, 1142 гривні приблизно. Ну, тут є, звичайно, вищий 500, там, ну, тут буде десь, напевно, в 3 рази більше, це 3,5 тисячі гривень. Ну, але, якби, якщо рухатись далі,
Ми тут вже от бачимо, що вже навіть 21-го є 115 злотих. То вже 820 гривень, це ж значно дешевше, ніж перелік між Львовом і Києвом. 96. Сотні 70. Ну, от я знаю 76, 79. Деякі дати висока ціна. Але от вже з 7-го навіть серпня вже є 34 злотих. Що таке 34 злотих у гривнях? І 240 гривень. Тобто найнижча ціна у МАО на аналогічну дистанцію 1037 гривень. І ціна в Раянів 240 гривень. Ну, це якби суттєва різниця. Причому в Раянів за такий самий рюкзак, що тільки ручна поклажа, це вага, по-моєму, навіть більше 10 чи скільки кілограмів. Ну, якби зрозуміло, в чому вся суть, що якби є попит на такий перельот, але в нас пропозиції немає.